Давно вже такого не було в Америці, щоб суперечки між конгресменами доходили до сутичок. Але і це, схоже, не межа. На кону найбільш впливова посада у світі – американське президентство. І в центрі уваги питання про Україну. Дмитро Анопченко продовжить цю тему. Весь цей тиждень у Вашингтоні точилися політичні бої. Одні атакують, інші йдуть у глуху оборону або відстрілюються. Дійшло не лише до словесних баталій, а й до відкритого конфлікту. У день, коли викликали свідчити Лору Купер, заступницю міністра оборони, яка відповідає за військову допомогу Україні, півсотні конгресменів-республіканців спробували теж потрапити на ці слухання. Зібралися в холі. Ми маємо намір піти і розібратися, що там відбувається. Подивимося, чи пустять нас. І кинулося всередину. Колег демократів вони звинувачують у маніпуляціях. Мовляв, слухання в закритому режимі, увійти можуть лише обрані, стенограми не публікують, але при цьому постійно зливають інформацію своїм журналістам. У будь-якій справі про імпічмент, яка була до цього, обидві сторони могли викликати свідків. Завжди була прозорість. Пресу допускали на слухання і по Ніксону, і по Клінтону. Юристи президента могли зайти. А тут гра в одні ворота. Просто радянський стиль якийсь. Але проводити слухання при сторонніх демократи не стали і фактично зірвали виступ чиновниці з Пентагону. А от противники президента певні, вся ця метушня – інформаційна ширма, якою хочуть прикрити сенсаційні свідчення Вільяма Тейлора, керівника американського посольства в Києві. Людина, яка безпосередньо брала участь у переговорах між Білим домом і командою Зеленського. Його промову теж формально закрили для розголошення. Але стенограму вступного слова дипломата преса все ж таки отримала. 16 сторінок тексту дрібним шрифтом. Відчувається, що Тейлор писав промову не один день, ретельно добираючи кожне слово. У серпні-вересні цього року я став дедалі більше непокоїтися, що наші відносини з Україною серйозно руйнуються через неформальний канал, яким проводилася американська політика, і через відкликання життєво необхідної військової допомоги з внутрішніх політичних причин. За словами Тейлора, він дізнався про те, що Дональд Трамп заморожує військову допомогу Україні ще в липні. І спочатку не міг збагнути, чому. А вже потім, під час зустрічі віце-президента Пенса і президента Зеленського у Варшаві, посол США при ЄС повідомив помічникам Зеленського, що військова допомога не надійде, доки розслідування щодо компанії сина Байдена в Києві не почнуть. Посол Сондланд сказав мені, що тепер зрозумів, помилився, кажучи українським чиновникам, що зустріч у Білому домі з президентом Зеленським залежить від публічного оголошення про розслідування. Фактично ж, сказав посол Сондланд, абсолютно все залежить від цього оголошення, включно з військовою допомогою. За словами Тейлора, Трамп хотів, щоб Зеленський дав інтерв'ю CNN, де б особисто сказав про початок розслідування. Ці свідчення демократи вважають ключовими і вибухонебезпечними. Вражений навіть один із ключових учасників процесу імпічменту – Адам Шиф. Ідея, що життєво необхідна військова допомога буде відкликана з настільки відвертих політичних причин, вражаюче порушення обов'язків президента захищати національну безпеку. У Білому домі намагаються виправдатися. Та ні, гроші були затримані через причину, яка нічого спільного не має з Байденом. Тут навіть питань немає. Але американська преса, схоже, поставила за мету це спростувати. І що не день, то публікації. «Нью-Йорк Таймс» пише, від джерел у Пентагоні дізналися. Ще в серпні представники Міноборони США обговорювали із чиновниками українського уряду припинення військової допомоги. Майже на 400 мільйонів доларів. І розпорядження про це видав саме Малвейні, який зараз усе спростовує. «Вашингтон Пост» отримала бюджетні документи. І з'ясувала, Білий дім у головному кошторисі США просив урізати втричі допомогу Києву на боротьбу з корупцією, але запит відхилили. Білий дім у відповідь звинуватив пресу у брехні і віддав розпорядження всім федеральним відомствам не поновлювати передплату на дві ці газети. Формально для економії, але Дональд Трамп особисто розпорядився, щоб свіжі номери «The Post» і «Times» у Білий дім більше не доставляли. Я молюся за президента, і йому про це говорила. Молюся про нього і його сім'ю. Але зараз потрібно молитися про його здоров'я, тому що у президента вже, схоже, нервовий зрив. Та чим сильніша критика, тим більше і підтримка республіканців. Їх ображає навіть не спроба відправити Трампа у відставку, а поведінка демократів. Тому в заявах конгресменів, як і в твітах Трампа, вже навіть слова про суд Лінча з'явилися.
Коли йдеться про Трампа, кого там турбують формальності? Їм головне дістати його. Тому так, це суд Лінча у прямому сенсі слова. За таких умов команда президента обрала принцип «тонеш сам, топи іншого». Тобто, якщо для них іміджеві втрати неминучі, то скандал має бити і по суперниках. Так, днями суд зобов'язав Держдеп опублікувати документи по Україні. Зокрема, і листування Майка Помпео і Руді Джуліані. Позов подала громадська організація, пов'язана із демократами. Але паралельно із Держдепом судиться і популярний серед республіканців журналіст Джон Саламон з газети «The Hill». Вимагає опублікувати документи про контакти Джо Байдена і його сина із посольством США у Києві. Чи мали вони контактувати із співробітниками Держдепу щодо звільнення пана Шокіна із посади генпрокурора України? Чи просили їхньої допомоги в інших чутливих питаннях? Ми маємо дані, що такі контакти були. Держдеп відмовляється коментувати, тож змусимо їх відповісти через суд. Пішовши на зустріч одним, суд зобов'язаний задовольнити й інші позови. А отже, у передвиборний рік на Америку чекає ще багато сенсацій та скандалів, у які буде залучена Україна. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».